моя дитина, саджу деревця, ростіть у небо чиїсь сини, ростіть високо, живцем із серця прийдіть до мами в тривожні сни. Це дерево Павлика, це алея висаджена в пам'ять про наших захисників, наших героїв, які віддали найдорожче своє життя за наше життя. Син Валентини Савчук з села Мала Стружка Новоушицької тергромади, український військовий Павло з позивним «Паштет», загинув 6 лютого 2023-го в боях за Бахмут. 28 лютого цього року йому б виповнилося 33. Створити алею пам'яті з магнолі та гортензі на подвір'ї Струзького ліцею, де навчався Павло, – ідея його друзів, які восени долучилися й до висадки рослин, розповідає Валентина. Були однокласники, була хрещениця, яка власноруч робила ці янголятка, прикрашала це дерево, тому що він всіма дуже дорожив. І ми теж дуже любимо Пашку, бо він дуже хороший, він дуже щирий, його дуже люблю. І всі його люблять, і нам його дуже не вистачає. Я згадую його допис у Фейсбуці у березні 2022 року, коли на його сторінці з'явилася фотографія, там була металева чашка і армійський ремінь. І я зразу зрозуміла, Павло пішов нас захищати. І я зовсім не здивувалася. Однокласниця Павла Савчука Ольга Малиник каже, не може змиритися з втратою друга. Щодня бачить його фото на меморіальній дошці в Новій Ушиці. Вікно, де я, моє робоче місце, виходить на цю пам'ятну дошку. І щодня я, в душі я вітаюся з Павлом. День починається, день закінчується. Це дуже прикро і боляче, що такі люди, як він, загинули. Він мав би будувати майбутнє нашої держави. У Струзькому ліцеї, розповідає його директорка Ольга Тарчинська, є куток пам'яті героїв з фотокарткою Павла Савчука. Нашого випускника 2008 року, золотого медаліста, лідера, спортсмена, патріота, взагалі така дитина, нестандартна дитина, надзвичайно активна і, що найголовніше, мабуть, наш час, небайдужа. Це альбом про закінчення Струзької школи, це колектив, ось Павлик. Фото, нагороди, листівки та військова сумка. Мати каже, береже все, що нагадує про сина. Тут так, як і було у Пашки. Його зарядки, ключі, годинник. Це все його речі. Ключі від автомобіля, якого він придбав. Я його просто зберігаю, бо ці речі пахнуть Павликом. Воно все мені ще пахне. Павло Савчук мав вищу економічну освіту, був сомельє, працював керівником відділу в одній зі столичних дистрибуційних компаній. Захищати Україну, розповідає Валентина, син пішов 25 лютого 2022 року в складі тероборони, потім став стрілком-штурмовиком. Про службу не розповідав. Про умови, в яких він боронив країну, мати говорить, дізналася згодом від друзів. У нього було все ок, мамуль, все ок, норм. Ти ж розумієш, війна. Я кажу, Паш, так, це війна, війна – це страшно. На війні вбивають, а він каже, я знаю, ма. Я розумію, але людина все рівно рано чи пізно помирає. Востаннє мати бачила сина на Різдво. Я так заглядаю в кімнату, де Павлик. А він лежить і телефон світиться. Я кажу до нього, ти не спиш? Ні. Кажу, синок, я тебе хочу поцьомати. А він так, давай. Якби ж я знала,
якби я тільки знала, що це останні обійми. За день до загибелі сина Валентина відправила йому пакунок з листом. Люблю тебе, сину. Молюся за тебе і за всіх хлопців. Бережи себе, сину, і хай береже тебе Бог. Я пишу це, а сльози капають на цей аркуш, стриматися не можу, думаю. Треба висушити, щоб Пашка не побачив, що я плакала. Він його не прочитав. Про загибель сина Валентина розповіла, дізналася від сестри. Цей страшний день, він в мені до цієї пори. Найстрашніше, що є у житті, це втратити дитину. Немає більшої болі на світі, як біль матері, яка втратила дитину. Валентина зробила прапор України із зображенням сина і уклала воєнний альбом «347 днів твого життя». Просто це фото із котиками. Мій котик, синок, збирав кругом себе завжди, котів годував, де б він не знаходився. Так і хлопці розповідали, що ми лягли, відпочиваємо, ну, а чуємо, щось там тріщить. Що ж це тріщить? А це паштет уже котів годує. Зі слів Валентини Савчук, син мріяв після завершення війни продовжити військову службу, одружитися і мати велику родину. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.